Яка наша була мета? Ну, по-перше, чому хунті Януковича вдається довгий час тримати в облозі фактично Майдан? Тому що всі сили міліції і спецпідрозділів сконцентровані в Києві. А чому сили міліції і спецпідрозділів сконцентровані всі в Києві? Тому що в регіонах не відбуваються справжніх подій. Не відбувалися справжніх подій. Отже, з цією акцією і вже акціями, які пішли по регіонах, ми тим самим відтягуємо на себе частину організованих садистських угрупувань і вбивць. От, і тим самим ми робимо велику допомогу, я вважаю, Майдану. Як морально, так і реально. Реально. Після того, якщо відбувається, вони змушені частково тримати підрозділи в тих регіонах. І думаю, ця місія виконана. Плюс головною цілю, політичною ціллю такого вчинку – це є делегітимізація влади Януковича. От тепер собі уявіть країну, в якій вже третина обласних адміністрацій не контролюється владою, і процес йде. Це є повна делегітимізація цієї влади. В нормальній країні, де здоровий глузд, я вже не буду ці терміни європейська, там, цивілізована, де країна, де є здоровий глузд, що робиться? Сідається за стіл переговорів, призначаються дострокові вибори, створюється перехідний уряд, коаліційний чи перехідний, і йдеться вперед. Що робиться в нас, ви бачите. А чому це робиться? Ну, на нашу думку, чи на мою думку, ну, ментальність Януковича всі прекрасно розуміють. Це ментальність, яка далека від поняття там, цивілізованої, європейської. Наступне. Головним поштовхом до цієї дії, до узурпації і антиконституційного перевороту було, це фактично хабар Росії в 15 мільярдів, який давався не за прості очі, який давався на конкретні гарантії. Такою гарантією була відхід від європейської інтеграції, хоча ми тут жодного разу до речі про європейську інтеграцію вже не говоримо. Це з чого почалося, це не є питання номер один. От. І під ці гарантії це все робиться. А під ці гарантії плюс робиться і російський сценарій узурпації влади і ці дії. От, власне, я вже такий, ви вже трохи надоїло, бо тут дуже багато сказано, але ми хотіли би, щоб ми нашу теж позицію почули. Як підсумок, не буду більше перевантажувати вас, бо будуть питання. Ми не представляємо тут політичних сил. Частина людей є, можливо, рядовими членами якоїсь політичної партії. Я не є членом політичної партії, зокрема, жодним. Це дійсно ініціатива громади. До речі, доказом навіть того, що загони, які тут створюють, не мають партійних ознак. Депутати обласної ради, які на початку запрошували нас в обласну раду, але в дальших подіях, в принципі, не беруть участь, тим самим показують, що це народ. І це дійсно народна ініціатива. Ситуація українська склалася таким чином, що народ хоче, народ вимагає, а наші, на жаль, лідери опозиції деколи неспроможні, або не хочуть, або не здатні. І ми тим самим їм підштовхуємо. Ми їм кажемо, робіть, бо ми вам все готово зробили. От, ми вам зробили, робіть. Але ще думають. Ну, ми не йдемо механізм.